ті огороди, щоб всі померли. Якщо у них заберуть огороди, що буде? А вони так по закону, якщо у них не приватизовано, ми їм нічого не відшкодуємо. За що людям жити? А в мене і приватизовано, і нічого не відшкодують, сказали, не можна. Ми поважаємо дуже. І в тому, що чим більше народу побачить це, може буде якийсь резонанс, може все таки відреагувати, яка на даний час бездіяльна. Наступний крок, люди, знаючи кримінальну відповідальність на прикриття дороги, уже готові і на це. Перекривати дорогу, знаючи, що це кримінальна відповідальність. Влада діє антизаконно, і народ буде діяти антизаконно, тому що риба гніє з голови. Кроме того, что мы получили информацию о том, что когда нам обещала служба автомобильных дорог в Полтавской области, что не будут строить, пока мы не дадим на это разрешение, потому что мы же идем в Европу, а также теперь уже по-новому. Тем самым в это же время отливались подмостовые опоры для будущего моста через железную дорогу, что не является хорошо. То есть пошла закулисная игра. Вот. И вышли все сроки, потому что слюсар, заместник службы автомобильных дорог Полтавской области, обещал, месяц-півтора мы вынесем на загал, проект покажем народу, але ж уже полтора месяца сплыло, уже майже два месяца сплыло. И не те, что не показали, а даже не повідомили, мы же оставляли контактные телефоны, никто ничего не повідомлял нам. А це не есть хорошо. Еще обещали с этим инспекцию провести. Абсолютно, совершенно верно, в прошлом месяце до 30 числа. Никого не было. Со всей уверенностью заявляю, никого не было. Мы ждали, никого не было. Что ничего не будет, значит, никаких ответов со стороны служб автомобильных дорог. И все же выдержали все нормы, сделали все по закону. Мы поведомили службу автомобильных дорог Полтавской области, что мы будем проводить акцию. Мы также в горсовете, конечно, зарегистрировались. Все сделали как положено и предупредили всех людей, участников, хотя я их уже знаю всю свою жизнь, чтобы не было никаких криков, чтобы все было четко, хорошо. Понятно, ясно, без шума, без гама, то есть цивилизованно. Мы здесь не только коров пасем, но мы можем и общаться нормально. Какую реакцию вы ожидаете? Чтобы это пришлось представителей автодора? Хотелось бы, очень хотелось бы. И мы зададим несколько вопросов, на которые очень бы интересно хотелось бы увидеть ответ. Вот у нас в державні будівельні норми України, згідно яким, значить, от цей отрізок дороги має бути, розстояння має бути між житловими забудовами і між бетонною конструкцією дороги, має бути 50-90 метрів по державним будівельним нормам України. А от ці 25 метрів, які от вони в відписках нам прислали, пишеться, що 25, я їх покажу, ці відписки. З міністерства инфраструктуры Украины и с, как там, господи, тоже с Полтавской тоже инфраструктуры туризма, там что-то там тоже с подписями, с печатями есть, вернее, с подписями есть, значит, отписки, где написано, что видно, повинна быть 25, но мы же для вас делаем целых 36. На самом деле это идет подмена понятий. И хотелось бы, конечно, узнать, а кто же прав? Мы им покажем эти их отписки и покажем державні будівельні норми. І от тут, розумієте, ми оказуємося в кольце. От тут буде розв'язка. Тут будуть і виїжджати на той мост, який існує. Тобто, зачем вот эта дорога вот таким вот образом вблиз наших домов? Об'ясніть, який вопрос вона вирішить. Це і не автомобіль. Зараз розказую. Причому люди... Ой, тоді давайте зробимо так. Я тоді тут договорю. Я до вас підійду. Будь ласка. А? Ну, типа, запрошу. Будь ласка. Тоді почекайте, ви нас можна відрізати третій відрізок дороги Київ-Полтава-Довжанський. Значить, що ж там за цей відрізок автошляху? Вони сказали, що це вже давним-давно планувалося, але ж нинішня дорога, яка зараз існує, вона не є зараз такою дуже кріпкою і неперспективною, тому що вона вже слабка і треба робити в обхід села копили, тому що нині існуючі сучасні дороги роблять уже в обхід населених пунктів.
О, дивлюся в інтернеті, там, оказується, ще ж розроблялися другі інші варіанти, але ж все-таки цей оказався самий найдешевший. Ну, подивилися ми, а самий найдешевший варіант відняти у нас огороди наші. У мене відняти кусок двора мого, приватизовано, з кадастровим номером. А будівництво цієї дороги відніметься? Так, по моєму двору, по моєму двору, як положено, повинно бути, вроді як. От, ми ж пишемо, а чого ж так, чого ж так? А вони пишуть, а тому що відстані, ми відстані всі соблюли. Значить, відстань повинна, нам об'ясняють, що 25 метрів, а ми вам зробили цілих 36. Ми дивимося державні будівельні норми України, які ж повинні бути норми. І оказується, що будівельні норми 50-90 метрів. Так от хочеться запитати, де правда? Державні будівельні норми України чи ваші відписки? Ну, я так можу назвати відписки, тому що тут їх куча всяких отаких дрянів все тут. Міністерство інфраструктури, третій відрізок дороги Київ-Полтава-Довжанський. Значить, що ж там значить, за цей відрізок автошляху? Вони сказали, що це вже давним-давно планувалося, але ж нинішня дорога, яка зараз існує, вона не являється зараз такою дуже кріпкою і не перспективною, тому що вона вже слабка і треба робити в обхід села Копили, тому що нині існуючі сучасні дороги роблять уже в обхід населених пунктів. О, дивлюся в інтернеті, там, оказується, ще ж розроблялися другі інші варіанти, але ж все-таки цей оказався самий найдешевший. Ну, подивилися ми, а самий найдешевший варіант відняти у нас огороди наші. У мене відняти кусок двора мого, приватизованого, з кадастровим номером. Будівництво цієї дороги відніметься? Так, по моєму двору, по моєму двору, як положено, повинно бути, вроді як. От, ми ж пишемо, а чого ж так, чого ж так? А вони пишуть, а тому що ми відстані всі соблюли. Значить, відстань повинна, нам об'ясняють, що 25 метрів, а ми вам зробили цілих 36. Ми дивимося державні будівельні норми України, які ж повинні бути норми. І оказується, що будівельні норми 50-90 метрів. Так от хочеться запитати, де правда? Державні будівельні норми України чи ваші відписки? Ну, я так можу назвати відписки, тому що тут їх куча всяких отаких дрянів все тут. Міністерство інфраструктури. Ну, наверное, вы знаете. И все-таки хочется задать один очень и очень интересный вопрос. Кто будет? Вот у нас есть исследующий державный будивельный норм Украины. Вы считаете это нормативным законным документом? Державный будивельный норм Украины. Кто-нибудь из вас может ответить? Если он не едет в Украине, то чай душа. Вот. Які повинні бути відстані між автодорогою та житловими забудовами по державним будівельним нормам України? Будь ласка, вас слухаю. Які повинні бути норми? Я вам потім скажу. Ви тут дуже поважні люди, скажіть, будь ласка. Перед людьми, які повинні бути норми. Все понятно? Тоді я буду казати. Кажи. По державним будівельним нормам України відстань повинна бути 50-90 метрів, так? Чи ні? До 50 метрів. Мінімально. Та ні. Від 50. Від. Від. 50. Від 50 метрів. Пробачте, від. Від. Це дуже важливо. Від. Показати вам ваші відписки, де написано, що відстані повинні бути 25 метрів. Показати? А я покажу. Показуй. Я покажу. У нас тут є все. Ваші відписки. А от, почитаємо. Міністерство інфраструктури України, управління інфраструктури та туризму Полтавської області. Фотографуйте, будь ласка. А ось ці листи майже впали з товщиною. Ми писали їх. Кабінет міністрів України, президенту України. Ми їх писали в екологічну інспекцію. Ми писали майже всім депутатам. Що ж ми бачимо? Ми писали з серцем, з надривом, що ми не хочемо, що ми хочемо жити, що наші дітки хочуть жити хорошо. Але ж що виходить? У нас відповіді, що ваше звернення ми відіслали в Укравтодор. Ніхто їх не читає. Там є, мабуть, такий штат,
що, кажеться, у них там комп'ютер в голові замість душі. І ось вони пишуть потім, дають відповідь ось звідси. Оце балайда, пробачте. Це не документ, це, мабуть, школьник писав. Так вони ж, мабуть, не шкільні зарплати получають. А тепер так, дивіться, що виходить. Ось люди, скажіть хто-небудь, яка пенсія зараз? 1100. 1100? Проживете ви на 1100. І от тепер дивіться, що виходить. Щось петлює на шиї. Що виходить далі? Пенсіонерам ні за що буде жити. Вони і так на грані бідності. Всіх їх там маленький з цим огородом. А тепер ви в них віднімаєте ще ці огороди. І дома розрушить. Я вже не говорю, що за себе. Кадастровий номер на публічній карті України. Ви кусок раз, це все одно, що мужик без яєць. Правильно, ти все правильно говориш. Вам наплівать на людей. Вам наплевать на все нормы украинские будивельные. Вам главное деньги отмыть, получить эти деньги в кредит, а отдавать-то эти деньги народу. Вы из своего кармана будете это отдавать. Ребята, разрушите наши дома, мы в ваши пойдем жить. Так и знайте, со своими котами, со своими собаками, бабушками и дедушками, и диванами. И посмотрим. Или давайте сразу поменяем здесь, стройте дорогу. И они, знаючи про криминальную ответственность, готовы перекрывать автошлях. Киев, Полтава, Довжанск. Готовы. Хоть знаете про криминальную ответственность. Хоть сейчас готовы перекрыть. Все, что можно. И вам кислород перекрыть. Вам это подорвать? За то, что мы собрались, трахали свой час. А де хоч, щоб з двох сторон траса проходила вокруг, этого, вокруг села? От, наприклад, ми зажати з двох сторон траси, одної і другої. А третя железна дорога. Даже про резонанси, ви ж інженери прекрасно знаєте, що таке резонанс і все остальное. У нас зараз вібрація така, що якщо ще почне техніка там їздить, ми взагалі всі окажемося в горі, все. Мы же не против. Мало того, что мы поедем, мы все поедем со склона. Где ваши инженерные изыскания? Почему вы не знакомите нас с этими документами? Почему вы считаете, что вы умнее всех остальных? А мы только можем коз пасти. Найдем мы инженеров, независимых экспертов, и проэкспертируем эти ваши... У вас нет этих документов, понимаете? Вы нахально врете все людям. Вы все людям нахально врете. Вы все делаете за спинами у людей. Где ваши комиссии, которые обещали сделать оценку наших фундаментов, наших домов, вот тех осыпей, этого всего? Где ваши экологические изыскания? Сколько же можно вам об этом говорить? Почему вы от нас отмахиваетесь? Мы не мухи зеленые, от которых надо отмахиваться. Мы люди, с которыми надо считаться. Вы бессовестно себя ведете, господа. За что вы получаете зарплаты? Не доводите людей до революционной ситуации, понимаете? Не доводите людей, потому что эта ситуация только из страха пролетит, понимаете? И будет революция в стране. Вы научили людей, что можно Майданом президентов смещать, места себе клевые получать за счет Майданов. Значит, будем майданировать. И вот когда вас понесут люстрировать в мусорные ящики, тогда не кричите, что я ни в чем не виноват. Еще один вопрос, пожалуйста, вы простите, но это самое. Рассказывали, что будет 4 полосы новой дороги. Ну там уже размечено 16 метров. 16 метров одна с одной стороны, 16 метров с другой. Там уже размечено, колышки забиты, все нормально, мы перемеряли, все припадет. Понимаете, вы поймите нас правильно, что мы закрыты со всех сторон просто-напросто как в газовой камере. Я говорил, что на собрании, ну посмотрите тоже, мы нам дохнуть, какая разница, где? Или в газовой камере, в это самое медленно, или быстро под машинами, под тракторами, под всем остальным. Понимаете? Мы жить хотим, но если уже некуда деваться, будем воевать до последнего. И раньше, дальше дорога. Вы знаете о наших требованиях. А теперь там газовые проекты, которые были вами, не вами, вашими предшественниками, утверждены в 80-х годах прошлого столетия, как пишете вы в своих подписюльках. И люди не несли никакой ответственности. И сейчас нести не будут этой ответственности. Пересматривайте свои проекты, ведите трассу. Мы понимаем, что есть ночью трассу, надо разгрузить. Мы тоже люди, тоже с мозгами. Значит, ведите ее другим маршрутом, эту трассу. Понимаю, что будет дороже, но вы наши жизни оценивали. Все наполягают на том, что жизнь человека бесценна. Значит, считайтесь с этим.
Введите дорогу другим маршрутом или отселяйте нас всех. Всех, всем кутком. С одной стороны улица Киевская, с другой стороны через железную дорогу улица Киевская. Люди не должны страдать. Какой-то дурак, извините, на совещании вышел и сказал, вы же понимаете, бизнес переместился, и теперь бизнесу надо эти фуры катать стотонные. Мы каким боком до его бизнеса? Каким боком мы до его бизнеса? Мой несчастный цветочный бизнес, вы угораете, забирая у меня огород. Я двух ведер помидор собрать не смогу. Я, живя в селе, буду возить помидоры себе на зиму из города. Где-то я бачено. Что вы делаете? Схаменитесь. Вы ж поймите, что помимо денег есть еще Бог. И Он вас накажет за подобное решение. Несите ответственность за свои решения. Думайте о людях. У вас только арифмометр в глазах, вы только считаете. Что нам никто ничего не скажет? А что нам сказать? Ну что нам сказать? Они скажут слово, потом будут вести за него ответственность за это слово. У них же каждое слово на вес золота. Мы свое слово сказали. Надеемся, что вы нас услышали. Разговор закончен, и можно уходить, раз у вас нет никакого ответа. Мы вас услышали еще на громадских слуханиях. Вони не закінчилися. Процес йде до опрацювання проєктних рішень з урахуванням всіх ваших, говорится, побажань. Поэтому начало разговора, ну какое-то оно не совсем, я думаю, правильное. Во-первых, вы пришли в службу автомобильных доріг у Молдавській області, яка є балансоутримуючим сьогоднішньої мережі доріг. Власність – це державна. Ви принесли письма і відписки Міністерства транспорту і облдержадміністрації. Ви прийшли в службу автомобільних доріг, яка адмініструє і опікується існуючими дорогами в межах наданих їй повноважень. Що стосується напрямку розвитку дороги, ми ж не дарма з вами зібралися на громадських слуханнях. Проекти складні, фінансування складне, і в міру того, як здійснюються певні кроки, ми з вами будемо продовжувати і розглядати всі ваші вимоги таким чином, щоб знайти спільний консенсус, який задовольнить як мешканців, так і користувачів доріг, так і державу. Не треба педалювати, не треба педалювати. Ми свою думку вам донесли. Ви донесли, ми в курсі діла. І ми цю думку доводимо до... Знаєте, шановні, це ж якраз до чого, ну можна ж було раніше, поки ми писали, просто прийшли, вже одні слухання пройшли, другі слухання пройшли, ну просто прийшли, просто і об'яснили, можна ж це вирішити по-людськи, розумієте? А от ви сьогодні... Щоб збиратися далі, треба підготувати ці документи і матеріали, а це требує коштів і часу. І в міру того, як вони будуть готові, ми будемо продовжувати з вами збиратися. Так от правильно, до сентября місяць вже сказали, буде техніка. Так хто вам так не сказав? Ви говорили об этом. Ви сказали, що в сентябрі місяці... У нас всі записи є. Так, там все нормально. В марті місяці ви говорили. Тому я говорю, що ми за чого, нам ніхто слова не сказав. Ми теж не ведені, я хуже всім. Служба автомобільних доріг ні фінансувати виконання цих робіт не буде, ні здійснювати їх не буде. А опори вже заказані. Оскільки... А опори вже заказані. І поставлять відвісні. Опори вже заказані, правильно, вже зроблені відкриті опори на КПП. Та ще проєкт враховується ваші всі, як говориться, зауваження. А нічого не враховуєте, не обманюєте. Ми хочемо... Не обманюєте телевидення, не обманюєте пресу, нічого ви не враховуєте. А тут ще дійшли слухи, розумієте, ну слухами земля повниться. І що вже розписано, наше от це повністю десь закривається з двох сторон траса, потім акуратненько нас виживають оттудова, і залишається тут інфраструктура на розвиття бензоколонки і так далі, і тому подобне. Я кажу, що це вже ж откуда-то люди... Люди ж знають откуда-то. Вже ж йде откуда-то, розумієте, це все розговори, все остальне. Волна пішла вже. Так, вже все, нам діватися нікуди. Я кажу, що якщо вже дійсно, що ні, ну наші требування, ні, і відселяйте все. Відселили нас, ми оставили свої хати, оставили, поїхали, де там, і то саме, ну, також в розумних пределах.
і вам хорошо. От як будуть враховані всі технічні, так сказати, рішення, з кожним буде проведено перемовини тоді, для того, щоб він визначився. Вони вже будуть. А втихаря заказуються опори під нову залу, розумієте? Оце ж перемовини. Ми вам не віримо. Ми з марта місяця нам говорите одно і то же. З марта місяця. Нічого нового ви нам не сказали, ніякої документації не предоставили. Хоча б в електронному виді, ми не просимо у вас тома. В електронному виді бросьте на флешку, на мою лічну. Я лично сама пересмотрю цю документацію. Як буде готові якісь, як говориться, поступові рішення в межах тих запитань, які ви задавали, де будуть відповіді, і можна буде рухатися далі. Ми зберемося так, як і збиралися, в повному, як говориться, складі, і попередимо. И надамо все люди, так сказать. Мы предполагаем так, что вы соберете всю документацию, дождетесь решения этой документации, а потом поставите нас перед фактом, что трасса запланирована, трасса будет, и пошли вы все в одно место, ребята. Вот так мы предполагаем, и скорее всего так оно и будет. Так вы себе и считаете, что так оно и будет. Так вот мы вас хотим предупредить, господа, так не будет. Мы вас почули, почули. Только зайдет техника. Мы перекрываем там железную дорогу, я все перекрываем. Мы так понимаем, что без стручания центрального телевидения вы с места не сдвинетесь, мы так понимаем. Мы разом с вами можем зрухаться с места. Так давайте ж рухатися. Напрямку, який буде влаштовувати усі. В марті місяці ви нам сказали А. Уже закінчується июль місяць. Букви Б ми так і не слышали. Одно і то же. Хоча в марті ви нам говорили, в сентябрі ми вже починаємо будівництво. Нас починають фінансувати і ми починаємо будівництво. Треба ж відповідати за свої слова. Чому люди переживають? Да тому, що ні відповіді, ні привіта, ні від кого. Ми вам вели мову про те, що йде перемовини між державою Україна і Світовим банком, МБРР, Міжнародний банк реконструкції і розвитку, про укладання третьої угоди з покращення автомобільних шляхів, яка передбачає у своєму складі продовження реконструкції автомобільної дороги Київ-Харків-Довжанський від Полтави в напрямку Харкова. Яким образом вы разгрузите эту трассу, сделав вот эту дугу и петлю людям на шею. Вам запропонували проектное там решение. Там 3 километра. У вас есть... зауваження. С врахуванием цього сейчас опрацьовуются все эти питания. Вы нас услышали. В том числе социальные. Вы нас услышали, мы вас тоже услышали. Мы вас предупредили тоже. Обижайтесь, нет. Но нам все равно. Нам деваться некуда. Нам не зачем обижаться друг на друга, потому что наша сильная задача. Мы там через пустого порожня, это все наразово. Все нормально, все хорошо. Счастливо вам осуществляю. Мы вас предупредили. Коли буде укладена до кінця, так сказати, кредитна угода, проведена відповідно до порядку, який передбачений банківськими правилами закупівля міжнародна, тоді буде визначена підрядна організація, вона буде здійснювати виконання. А хто за це відповідає, держава? За це відповідає держава. А на місці хто за це відповідає? Реконструкція здійснюється за міжнародними правилами. За міжнародними правилами. За міжнародними правилами визначається підрядник, і за міжнародними правилами, це правила так називаємо ФІДІК, Міжнародна організація інженерів-консультантів, визначається наглядаюча компанія, яка здійснює нагляд за якістю, кількістю, обсягами робіт і приймає виконані роботи, і дає добро на те, щоб тоді держава в органі центрального органу виконавчої влади дала добро і банк перерахував кошти за виконані роботи. Тобто тут буде міжнародний нагляд і за якістю, і за станом виконання робіт. Це ж на території області є якась міська чи обласна установа, яка це має контролювати, погоджувати, чи немає такої? Порядок виконання будівельних робіт визначений законом про регулювання містобудівної діяльності. Це перше. А далі міжнародні контракти чи міжнародні договори мають превалювання над національним законодавством. Тобто в межах чинного законодавства буде отриманий дозвіл на виконання будівельних робіт. Він буде отримуватися з урахуванням
місцевих органів виконавчої влади, надаватися Державна архітектурно-будівельна інспекція. Але це буде після того, як буде визначений сам виконавець робіт, проведені торги, укладений відповідний договір на третій кредит між державою Україна і міжнародним, як говориться, банком, визначений інженер, який буде здійснювати нагляд і приймання цих виконаних робіт. І далі воно буде йти таким чином. А у вас є якийсь варіант вирішення цієї проблеми, що сталося в селі Копили з мешканцями? З мешканцями, оскільки всі роботи йдуться з урахуванням вимог і банкам, місія, вони надали згоду на розгляд цього питання про відповідні компенсації і переселення у разі того, якщо технічними якими-то заходами цього не можна буде, так сказати, досягнути. А коли буде остаточна відповідь? Ну, після того, як буде дороблений проєкт з урахуванням тих, так сказати, зауважень, він пройде, так сказати, експертизу, там можуть бути ще якісь відповідні, як говориться, зауваження, і тоді вже з готовими рішеннями можна буде переходити до обговорення, що ось ця земельна ділянка, цей громадянин бажано, щоб його переселили в друге місце. Тобто дорога там буде в будь-якому випадку, я правильно розумію? Ну, по-перше, місце для дороги вибрано і земельна ділянка відведена під цю автомобільну дорогу, що в 98-му році, так? Державний акт. Ніхто не йде на чужу земельну ділянку. Тобто сьогодні держава розглядає проєктування дороги в межах тієї смуги і земельних ділянок, які визначені під цю автомобільну дорогу. І ще раз, конкретно, там дорога буде? Там дорога буде однозначно в будь-якому випадку. Тобто залишається громаді іскати з вами компроміс якийсь? Я правильно розумію? Компроміс ми будемо шукати. Ви будете з громадою компроміс для того, щоб дорога там була однозначна? Ну, якщо ви знаєте Копили, то проїхати іншим чином, об'їхати не справа, не зліва, не можна. А представтесь, будь ласка. Я заступник начальника служби автомобільних доріг в Полтавській області, Нещупаренко Володимир Петрович. А може бути такий варіант компромісу, як грошова компенсація? Тим людям, які там проживають? Ну, якщо люди кажуть, що ми або так, або так, або переселяйте, ну так грошова компенсація ще буде. Ми не є тим органом, який в кінцевому варіанті рішає, так сказати, питання. Ми діємо в межах тих повноважень, які є. Чого чекати? Цей проект, він і виконання, і всі торги, їм керує Державна служба автомобільних доріг як центральний орган виконавчої влади. А ми діємо в межах наданих повноважень. Так є якийсь закон, який дозволяє будувати дорогу через приватну територію людей? Ми не будемо через приватну територію людей. Як вам повідомляв, проект, який був попередньо винесений на розгляд, він знаходиться в межах земельної ділянки державної власності, відведеної автомобільною дорогою.